Захисники не виключають, що завтра Тимошенко силою приведуть на суд. Натомість тюремна комісія протипоказань не виявила. Ніякої політики у справі Тимошенко. На питання часу відповіла прокурор Лілія Фролова. Більше половини українців не виключають, що Юлія Тимошенко сидить через політику. Дослідження КМІСу. Слухання справи Тимошенко в апеляційному суді викликало чималі емоції під його стінами. В самому ж суді емоційний був хіба захисник Сергій Власенко. Він пояснив, що Тимошенко себе погано почуває, тому не може бути присутньою, та подав клопотання про відвід суддівської колегії та головуючого судді. Обидва клопотання суд відхилив. Журналісти спостерігали за процесом з екрану. Зранку під апеляційним судом збирається до 2000 людей. Кажуть, прийшли підтримати Юлю. Перша сутичка виникає через примару Калашнікова. Автомобіль з апаратурою для його мітингу не пускають прихильники Тимошенко і одразу потрапляють в обійми Беркуту. Руки замок всім з дороги! Руки замок всім з дороги! За кілька хвилин на площі правоохоронців стає чи не більше за мітингувальників. Найспекотніше місце – біля паркану. Міліція не пускає усіх охочих потрапити на процес. Через шпарину проходять лише депутати та журналісти. Та й ті відчувають на собі справжній прес. Аби розчистити єдиний прохід, міліцейські керівники викликають підмогу. Розблокування також супроводжується бійкою. Потрапити до зали суду вдається лише депутатам. Журналісти спостерігають за процесом з екрану. Юлія Тимошенко відсутня, бо не може самостійно пересуватися, пояснює її захисник Сергій Власенко. Одне з перших клопотань адвокатів – відвід головуючого, згодом усього складу колегії. Пояснюють, не мають до них довіри. Обидва клопотання суд відхиляє. Ми побачили трьох суддів Кирєєвих, єдине, що в жіночому обличчі на сьогоднішній день. Одна із суддів, а саме суддя Фрич, є дружиною одного із керівних співробітників Генеральної прокуратури. Проводити засідання суду без Тимошенко неможливо, наполягають захисники. Просять відкласти слухання, бо їхня підзахисна не може пересуватися навіть коридорами СІЗО. Натомість прокурори вимагають доправити Тимошенко до суду. Переконують, її стан здоров'я це дозволяє. Офіційні Міністерства охорони здоров'я, офіційні державні прикриття служби України Враховуючи зазначені обставини, ми вважаємо за можливе здійснити повторне виклик засуджений в судовому. В понеділок я провожу з нею зустріч у камері, тому що Тимошенко не може пересуватися. Людина з 5 листопада лежить знерухомлена в камері слідчого ізолятора. А що ви робите? Що ви робите? Я ще раз підкреслю, К – це юридичний термін. Микитенко, ВК, з юридичної точки зору. Власенко аплодують присутні бютівці, а от судді підтримують клопотання прокурорів. Вирішують викликати підсудну на середу на 10-ту ранку. Бютівці припускають, що Тимошенко може доставити до зали суду на ношах. Олексій Братущак, Ян Добруносов, Дмитро Демішев, Дмитро Большаков, 5-й канал. Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина», сьогодні в нашій студії. Олександр Валентинович, доброго вечора. Доброго вечора. Якби все-таки Тимошенко спробувала завтра прийти до апеляційного суду, можливо, це був би переломний момент на її користь, як ви вважаєте? Адже це побачили б і журналісти, і люди, і була б відповідна реакція суспільства? Ну, ви знаєте, те, що відбувається на Солом'янській площі, важко назвати так само судом, як і те, що відбувалось на Хрещатику в Печерському суді. Справа в тому, що ви надали не всю глядачам інформацію. Десь за добу до попереднього слухання суддя-доповідач відмовилась
мабуть, виконувати ті замовлення, які їй давали з Банкової, і її відвели. Вели суддю Сітайло, яка не тільки відмовила на всі клопотання захисту, але ж відмовилась звільняти із град Тимошенко, яка там знаходилась без жодних підстав. Напередодні цього засідання, чому, до речі, от, був відвід суддів? Не тільки тому, що так випадково у одної судді чоловік, один із керівників Генеральної прокуратури. А справа в тому, що за добу весь склад суду змінюється. Весь склад знову, знаєте, так от трапляється, що, мабуть, знову судді, прочитавши справу, а їм місяць, до речі, дається на те, щоб прочитати справу. Місяць вони читали і не знайшли там жодної коми, жодної крапки, щоб дала можливість зачепитись і підтримати вирок, який винесла адміністрація президента Тимошенко. І цих суддів, які не знають, як виконувати ці замовлення, міняють за добу до початку процесу. Скажіть, може нові судді, родичі у них в прокуратурі чи там чоловіки, це вже питання їхньої моралі, їхньої відповідальності. Але ж технічно вони можуть за добу, за ніч вивчити справу. Як біля 40 разі, томів. Як біля в такому разі збирається Тимошенко захищатися у цій ситуації у зв'язку з тим, що вона себе погано почуває, у зв'язку з тим, ну, що це стосується відбувається. Суду, ви показали кадри, не всі тих проблем, які побачили ті, хто був на Солом'янській площі. У нас за Конституцією відкрите судове засідання. Кожен громадянин може потрапити до судової зали. Ви бачили, що загони ОМОНу, Беркуту не пускали людей, громадян України, з паспортами, з правами, з конституціями, не пускали навіть на судове подвір'я. Не говорячи про те, щоб вони зайшли в будинок. Я вже не говорю за те, щоб вони мають право бути присутніми на відкритих судових процесах. У нас відкриті судові процеси в лапках відбуваються в камерах СІЗО, де лежить наш лідер. У нас відкриті судові процеси, ви бачили, як пускають на відкриті судові процеси людей. Журналістів, ваших колег, жодного не пустили. Також в зал, де відбувалося слухання справи. Тому говорити про суд, на жаль, в умовах сучасної України неможливо. Це не є суд, це є масовка. Людей одягли в чорні мантії, знайшли, вночі привезли, дали їм справу, які вони не читали. Розумієте, мабуть, легше приймати рішення за справами, коли ти їх не читаєш, так? Читай то, що тобі надрукували там в адміністрації, і роби вигляд, що ти сам це писав. На жаль, вони не просто ганьблять суддів, ганьблять судочинство в Україні, не просто вони пробують знищити політичних опонентів. Вони сьогодні, коли йде розмова про європейську перспективу України, все роблять, що можливо, щоб показати. Це не європейська країна, це тоталітарна країна, це країна, керівники якої ставляться, знаєте, з таким бандитським просто презирством до власного народу. Ми оце є серйозна небезпека. Олександр Валентинович, ми поставили кілька питань прокурору Лілії Фроловій. Зокрема, перше стосувалося щодо того, як оцінено стан здоров'я Тимошенко, маємо відповідь. Вчора вона була обстежена фахівцями в галузі медицини, зокрема нейрохірургії, досвідченішими фахівцями, які написали в довідці про те, що вона може бути присутня на судовому засіданні і не потребує нейрохірургічного лікування на цей час. Їй рекомендовано, як і у попередні обстеження, їй рекомендувалося розширення рухомого режиму. Завтра ми, думаю, що ми побачимо довідку, яку надасть пенітенціарна служба щодо стану здоров'я Тимошенко. Отже, що ми побачимо завтра? Які ваші прогнози на день? Я хотів, щоб прокурор був такий же рухомий режим, знаєте, за який вона так дбає. Що цікаво, сьогодні прокуратура дійсно передала до суду довідку, що Тимошенка можна привозити або на ношах, або я не знаю, як це вони будуть робити, до суду. Це не завадить, як вважає прокуратура, її здоров'ю. В той же час, що цікаво, дійсно комісія була у Юлії Володимирівни, було там два нейрохірурга і чотири працівника медичного закладу СІЗО. Довідку підписали тільки чотири працівника СІЗО.
Тобто хірурги, які... Тобто оглядали, медики не поставили свою, я не знаю, свої підписи, мабуть, під ті цим... працівники СІЗО, які ставлять підписи, вони, мабуть, мають медичну освіту, але ж вони до нейрохірургії не мають ніякого відношення. Ті професори, які приходили, вони відмовились підписувати документ, який їм надала Генеральна прокуратура. Тому, на жаль, вони фальшують не тільки справи, вони фальшують не тільки експертизи і покази. Ви бачите, зараз вони пробують навіть фальшувати медичні заключення. Ну, то, знаєте, така просто агонія і потреба щось фальшувати, щось робити. В той же час, ви знаєте, вчора єврокомісар мав можливість, його, правда, запізно десь, у 23-й годині, і ми маємо його цитату зараз, після відвідин Юлії Тимошенко, що сказав Штефан Фюлер. Будь ласка. Я був радий можливості приватної розмови з Юлією Тимошенко, поговорити з нею про її стан здоров'я і про розвиток її справи. Я повідомив її про стурбованість ЄС щодо цього процесу і запевнив її, що ми будемо продовжувати уважно стежити за її апеляцією і наполягатимемо на тому, щоб її права були дотримані, аби вона могла захищатися під час справедливого судового процесу. Отже, досить дипломатична така заява після відвідин Тимошенко. Немає нічого про стан здоров'я, є тільки про вибіркове правосуддя. Як ви вважаєте, європейці не дистанціюються зараз від персони Тимошенко? Ну, я переконаний, що по той увазі, яка сьогодні приділяється цьому процесу, не тільки в Україні, але ж і в Європі, в Сполучених Штатах, були представники сьогодні практично всіх посольств. Був навіть один із сенаторів з Сполучених Штатів. Тобто, дуже серйозна увага приділяється. І настільки нахабно, цинічно веде себе українська влада і ті працівники, які її обслуговують або в Генпрокуратурі, або в слідчому ізоляторі, або в судових органах, що, ви знаєте, це може просто шокувати. Шокувати наших партнерів, які дійсно щиро хочуть, щоб Україна мала європейську перспективу. І Юлія Володимирівна, яка в важкому стані знаходиться, вона також просила і єврокомісара, щоб все ж таки вони розділяли той режим, який сьогодні веде Україну до прірви, і Україну, українців, український народ, який дійсно прагне до Європи і підтримує прагнення українського народу щодо європейської інтеграції. У цій ситуації, нагадаю, ще одну цитату Фюле. Він сказав це 20 вересня, комерсант Україна, на питання, чи вважає він Тимошенко політичним в'язнем, чітко сказав, що ні, бо бачить відмінність між тими випадками, які є в Україні, і, скажімо, є в Білорусі, де арешти є наслідком виступів проти диктатури. В Україні виникають питання про якість законодавства і про рівень незалежної судової системи. Як ви можете? Я знаю цю тезу, яку Партія регіонів розповсюджувала по всім телевізійним каналам, це було вирвано з контексту його достатньо великого інтерв'ю, де він чітко давав акценти. Да, дійсно, у нас не така ситуація, як в Білорусі. Поки що. Але ж коли ми з вами не зупинимо цю навалу, яка сьогодні погрожує не тільки лідерам опозиції, не тільки політичному активу, а кожному українцю. Сьогодні кожного українця фактично можуть знищити, як сьогодні знищують, наприклад, в Донецьку тих самих чорнобильців. І, ви знаєте, два тижні тому забили ногами члена нашої партії, ветерана Шахтаря. Інформація, що ще один чорнобилець не зміг дожити до тих випадків, які обіцяли в Партії регіонів, коли йшли на президентські чи парламентські вибори. Тобто, на жаль, це є реальна небезпека, ще раз повторюю, не тільки для Юлії Володимирівни, не тільки для політичної опозиції, для кожного з нас, друзі. І тому нам треба зупинити цю навалу і доводити до ситуації, щоб вона була там гірша, ніж в деяких країнах, які знаходяться, знаєте, в списку найбільш небезпечних тоталітарних країн. Давайте покажемо ще один шматочок інтерв'ю Лілії Фролової. Прокурор впевнено заявила, що справа Тимошенко звичайно кримінальна, без політики. Будь ласка. Сторона обвинувачення абсолютно обґрунтовано вважає і переконана про те, що вирок суду, який був винесений Печерським районним судом, є законним і обґрунтованим. Це абсолютно загально кримінальна справа. Точніше, я би сказала, що справа
про службовий злочин. І я би не хотіла тут вдаватися у якісь політичні зарисовки, які постійно над цією справою робляться всіма учасниками процесу, зокрема стороною захисту та іншими політичними партіями та іншим. Це звичайна кримінальна справа. Ну, ми маємо можливість відреагувати на ці слова Лілії Фролової, а потім показати ще соціологічні дані, що думають українці з цього приводу. Ну, знаєте, тут реагувати дуже просто. Те, що і прокуратура, і судді виконують політичне замовлення, про це говорить не тільки політична опозиція, не тільки політики в Україні, про це говорить весь світ. Про це говорять експерти, які були делеговані до України з Європейського Союзу, які ретельно вивчили справу. Про це, до речі, чомусь краще, може, ми побачили інше інтерв'ю, яке давав багаторічний працівник юридичного управління НАК «Нафтогаз» Ігор Кость. До речі, він був на суді, в Печерському суді, представляв громадське звинувачення, тобто представляв НАК «Нафтогаз» на Печерському суді. І коли він відмовився підтримати подання прокуратури, вимогу прокуратури щодо арешту Юлії Тимошенко, його спочатку відсторонили від роботи в Печерському суді, а потім взагалі вигнали з роботи. І він проводив, ви знаєте, і сьогодні, і вчора прес-конференцію. І як людина, яка постійно представляла на судах інтереси НАК «Нафтогаз», він розповів, що все, що писали експерти НАК «Нафтогазу», було зроблено під диктовку Генеральної прокуратури. Що всі НАК «Нафтогаз», а він людина, і він там понад 15 років пропрацював в цій установі, яка детально знає всі. Він сказав, що ніяких збитків не було і не могло бути. Що все це фікція, і всі, від керівника до останнього бухгалтера НАК «Нафтогазу», всі це знали. Але ж змушені були працювати під диктовку отаких людей, які, я навіть не хочу їх назвати прокурорами, тобто, які таких кілерів, які виконують замовлення, знаєте, як нічого особистого. Це просто замовлення, ну що, кожен міг оказатись на цьому місці. Тобто люди, які продають свою душу, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. І ці люди з такими, я не буду некоректно, все ж таки жінка, говорити про обличчя, розповідають про ніякої політики, нічого особистого. Ну, просто ми виконуємо наказ. Тому, на жаль, от у нас і відбувається селекція от таких Киреєвих в судовій владі, от таких Фролових в органах прокуратури, багато інших там, нічого годи там і так далі, яких можна проводити прізвища, як такий узагальний образ селективного кілера, яких виховується влада проти власного народу. Олександр Валентинович, до розмови маю підключити Володимира Зубанова. Народний депутат з партії регіонів буде спілкуватися з нами телефоном. І перед цим я хочу дати шматочок інформації, що на відміну від європейських інституцій, більше половини звичайних українців вважають, що Тимошенко все-таки політичний в'язень. Такі дані соціологічного дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Готували матеріал, не покажемо, бо мало часу. Зразу питання Володимиру Зубанову. Пане Володимире, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от все ж таки є такі дані, що більшість українців вважають, що Тимошенко політичний в'язень. Не вірять, що засудили не за переконання. Чому, як ви вважаєте, люди так налаштовані? Ну, це не простій справі, кожен для себе вирішує, це політична справа чи ні. От, на мою думку, чи можна вважати політичним в'язнем людину, яка зрадила інтереси свого народу і на користь іншої держави. І той же пан Яценюк нарахував, що за 2 роки ми переплатили росіянам 7 мільярдів доларів. І коли пан Турчинов каже про чорнобильців і за афганців, то я хочу сказати, що якщо б хоча б частина цих грошей була на користь України витратена, то можна було вирішити ці питання. Чи можна вважати політичним в'язнем того ж пана Волгу, якщо буде доведено, що він брав хабарі? Чи можна вважати політичним в'язанням пана Лазаренка, який виводив купу грошей з нашої держави? Так що в цьому випадку, що стосується пані Тимошенко, я все ж таки особисто, якщо стосується мене, то я вважаю, що це просто бізнес-вумен, яка не має гальм і вирішує все на свою користь, а не на користь тієї держави. Пане
Пане Володимире, дивіться, яка ситуація. Якщо на саміті 19 грудня Україні буде відмовлено в Європейській асоціації, як регіонали будуть пояснювати це своїм виборцям? Адже влада задекларувала наш європейський курс. Ну, регіонали будуть дуже просто пояснювати. Ми дуже багато зробили за ці півтори роки для того, щоб і все вирішити, домовитися, підготувати документи відповідні. І якщо буде якось гальмування цього процесу, то це буде залежати якраз не від Тимошенко, а від тих політичних реалій, які сьогодні є в Європі, в Росії, там, ну, і не тільки політичних, економічних, і соціальних. Але якщо от така думка є, ну, по пані Тимошенко, навпаки, сьогодні європейці зацікавлені, щоб, наприклад, вирішити питання нас прийняти в асоціацію, і потім вже Україна буде ближче до Європи, тоді вони будуть вирішувати ці питання. Тому я не думаю, що питання Тимошенко якимось чином гальмує підписання асоціації з Європою. Спасибі, пане Володимире, спасибі вам за вашу відповідь. З нами на зв'язку був Володимир Зубанов, народний депутат від партії регіонів. Поверну питання в інший бік. Якщо попри справи Тимошенко, 19 грудня угода про асоціацію буде парафована, якою буде ваша реакція, реакція Юлії Тимошенко, реакція вашої політичної сили? Я хочу вам сказати, що Юлія Володимирівна, працюючи на посаді прем'єр-міністра, як і наш уряд, все робило для того, щоб наблизити Україну до Європи. І навіть перебуваючи за ґратами, ви знаєте, вона зверталась до європейських політиків, до лідерів європейських країн з тим, щоб вони, не дивлячись на те, що хто в Україні знаходиться при владі, все ж таки прийняли Україну до асоціації і не закрили двері перед українцями. Тому що українці заслуговують все ж таки на європейську перспективу. В той же час питання ж не просто в справі Тимошенко, а питання в тому, що декларуючи про європейські якісь наміри, керівництво країни робить все, щоб перетворити нашу державу на державу тоталітарну. В цьому питанні. Питання в політичних репресіях, питання в соціально-економічних репресіях, питання в переслідуванні не тільки політиків, але ж і бізнесменів, економістів, переслідування просто громадян, питання в правовому нігілізмі, коли вистачає грошей на палаци, А от бачите, він знову говорить, що не вистачає грошей і за попереднього уряду на чорнобильців і афганців. Чому ж ви на свої мільярди вам вистачає? Чому на палаци, на золоті унітази вам грошей вистачає? А людям заплатити вам грошей не вистачає. Ну і крім того, ви знаєте, одна із колосальних проблем, коли керівництво України віддало той газ своїм подільникам, своїм економічним партнерам або корупційним партнерам на кшталт «Росукренерго». Коли віддали той газ, який Тимошенко забрав, щоб здешевити газ для українців, вони його віддали 12 мільярдів газу, і зараз вони розповідають, що у них нема дешевого газу. Ну і крім того, згадайте, скільки обіцянок було, що вони вже підписали своїми російськими партнерами газ по 170, по 180, потім вони вже підписали по 230. І от-от вже технічні питання врегульовані, тільки Азаров, по-моєму, раз 5, може я помиляюсь, може 10, говорив про те, що вони вже про все домовилися і підписали. Ну, остання ми заява чуємо, Азарова якраз протилежна. Да, зараз ми чуємо, питання що нічого. Тому, я вбачаюсь, чого може протиставити я буквально, опозиція? Одна хвилиночка. Я буквально завершую думку. Скільки обіцяли? Їх партнери, ми все там домовилися, все вирішили питання. Нічого не вирішили, в той же час Севастополь здали. Навіщо? Юлія Володимирівна, не здавши жодного метра української землі, вона змогла забезпечити Україну дешевим газом. І коли б не зрада цих чинних керівників, вибачте, продажних, кормчих нашої держави, газ по 400 доларів за тисячу кубометрів, які дбають, дешевим. Ви знаєте, давайте поговоримо про для цього, я ще раз, ви хочете подискутувати на газову тему, я з задоволенням це зроблю. Коли б вони не віддали своїм олігархам той газ, який знаходився в державних сховищах, вибачте, газу би вистачило ще і достатньо дешево. Крім того, для українців достатньо газу українського добутку. Тобто газ, який добувається в Україні, достатньо для населення. І населення не може залежати взагалі від ціни на російський газ. В той же час, щоб заробляти свої мільярди, вони прийняли рішення експортувати український газ, а населенню пропонують цей газ, який вони отримують з Росії. Тобто от форма, от відповідь. І всі ці побрехеньки, вибачте, вони розраховані тільки на тих, хто не читає газет і не хоче думати про те, що відбувається в країні.
І все ж таки про опозицію. За рік до виборів частина опозиції вже розсварилася. Зокрема, менші партії образилися на БЮТ та Фронт змін за голосування по закону про вибори. А на Банковій переконують, що в Україні навіть не існує справжньої опозиції. Матеріал далі. З кожним днем все більше людей починають розуміти, що нові вожді БЮТу зрадили свого лідера Юлію Тимошенко, зрадили партійців, які щиро їм вірили. Думаю, виходу Юлії з в'язниці нинішні вожді БЮТу бояться не менше, а може і більше, ніж Янукович. Жорстка опозиційна риторика, імітація боротьби за визволення Тимошенко вдало поєднується із грою в піддавки з Банковою. На мій погляд, поки що в Україні немає справжньої опозиції. Є паркетна опозиція, гламурна опозиція, імітаційна опозиція і такого типу. Відповідно ж, ці терміни співвідносяться із її лідерами. А я не вірю, що з паркету може вирости щось путнє. Справжнє об'єднання може бути лише у справжньої опозиції, а у фальшивої опозиції об'єднання теж буде фальшивим. У нас є 1,5 хвилини, і ми маємо поговорити про стан опозиції. Отак її оцінюють зараз. Ну, не так оцінюють. Слова Гриценка я вважаю просто аморальними. Тобто людина пішла за сценарієм банку, бачите, і консолідується якраз із зрадником Януковича. І, на жаль, дійсно є замовлення сьогодні у влади на розкол опозиції. Але ж я хочу сказати, що крім Гриценка, всі політичні партії, які входять у комітет опору диктатури, не пішли на поводу у адміністрації президента, не пішли на поводу Януковича, а продовжують перебувати разом і продовжують реальну боротьбу. Більше того, є рішення комітету опору диктатури, всіх партій, які входять до нього, щодо висування єдиних кандидатів і про те, щоб разом протистояти цій навалі, протистояти диктатурі. І більше того, я переконаний, що коли ми зможемо зберегти єдність опозиції, незважаючи на заяви таких штрейбрехерів, ми зможемо все ж таки перемогти. Перемогти на виборах. Безумовно, коли вони будуть і коли ця влада не спробує позбути українців права обирати. Але ж тоді вже буде відповідати їм вулиця, тоді буде відповідати їм кожний українець, як це було в 2004 році. Спасибі за те, що сьогодні були в нашій студії. Олександр Турчинов був гостем часу.